Ми вітаємо всім глядачам на парламентському проект «Позиція». Сьогодні про законотворчу роботу в парламенті говоримо з народним депутатом України, першим заступником голови комітету з питань ПЕК, ядерної політики та ядерної безпеки Олександром Домбровським. Олександре Георгійовичу, вас вітаю. Вітаю. Власне, цього тижня з трибуни Верховної Ради, якщо говорити про політичні заяви, чи не найбільше лунали обіцянки стосовно безвізового режиму та зниження тарифів на житлово-комунальні послуги для населення. От на вашу думку, як народного депутата, який розуміється, зокрема, на цих сферах, чи є і одна, і друга обіцянка реальними для виконання? З моєї точки зору, так. Якщо ми говоримо про безвізовий режим, це не просто обіцянка, це наше зобов'язання, це наше домашнє завдання, яке ми взяли в рамках угоди про асоціацію з Європейським Союзом, і ми степ-бай-степ мусимо його виконувати, зобов'язані його виконувати. І не тільки відповідно до угоди про асоціацію, а в першу чергу по відношенню до українців, до наших людей, які повинні мати право без візи бачити світ, їхати працювати або навчатися за кордоном. Я вважаю, це завдання, яке українська влада, парламент здатні вирішити. Що стосується зниження тарифів, то, скоріш за все, це звучить на енергетичній професійній мові як дискусія про рентні платежі поки що. Так? Я вважаю, проєкт закону абсолютно коректний, правильний. Першу версію цього закону, до речі, ще на початку лютого місяця вона була зареєстрована народними депутатами Бєльковою, Домбровським і іншими, але вона трансформувалась потім в проєкт закону уряду, а тепер в проєкт закону групи народних депутатів. Тому мова йде про те, що ми повинні знизити рентні платежі, ми про це можемо поговорити окремо, і це дасть можливість нам знизити ціну або вирішити дуже серйозну соціальну проблему, яка пов'язана з незахищеними категоріями людей, які є в Україні, на жаль. До цієї теми ще планую повернутися. От стосовно візової лібералізації, сьогодні цілий день депутати вирішили присвятити цій тематиці. Чи буде це остаточна крапка, зокрема, на законодавчому рівні в цьому процесі? Я думаю, що ні. Ну, принаймні, моє відчуття внутрішнє, що сьогодні ми основне завдання здатні проголосувати, і ми свої зобов'язання виконаємо. Звичайно, є дуже специфічні дискусії всередині кожного законопроекту, всередині пакету цих законопроєктів, які стосуються безвізового режиму. Але це парламентська робота, далі буде робота знов в комітеті, надалі буде знов дискусія, знов будуть, можливо, якісь нюанси винесені в зал. Але в цілому, я вважаю, мені б хотілося вірити в те, що сьогодні це домашнє завдання буде виконано. До речі, а чи можете ви прокоментувати заяву деяких депутатів, зокрема, із вашої фракції, стосовно того, що під приводом візової лібералізації уряд нібито намагається провести зовсім не ті законопроекти, які є умовами чи вимогами Європейського Союзу, і тут, зокрема, йде про захист персональних даних? Складна дискусія, тому що з однієї сторони ми не до кінця розуміємо от саме нюанси, які ми повинні виконати в умовах візової лібералізації перед нашими європейськими партнерами. І, звичайно, тут є таке дискусійне поле, яке пересікається. З однієї сторони, ну, скажімо, державні інтереси, які зобов'язані, якими зобов'язаний керуватися уряд, і з іншої сторони наші зобов'язання по відношенню до наших європейських партнерів. Це дискусія. Знаєте, от є одне правило. Не може бути жодного законодавчого акту, жодного закону, який би був би ідеальним. Тому що є різні люди, які на різні позиції дивляться по-різному. Тому я завжди кажу так, не дивлячись на те, що ми сьогодні проголосували якийсь закон в цілому, да? А завтра наступає момент, коли вже треба його коректувати, тому що життя змінюється. Тому я думаю, що так буде і по відношенню до візової лібералізації, тим більше, що це двосторонній процес. Це не тільки рішення парламенту або уряду України, це і рішення наших європейських партнерів і дуже серйозне політичне рішення. От, до речі, чи вірите ви в позитивний звіт всередині грудня Європейської комісії? Ну, ви знаєте, чи вірю, чи не вірю, в більшій мірі залежить від нас. Да? Що ми зробимо, як ми це донесемо, як ми це продемонструємо. Тому що безвізовий режим – це не тільки той, з моєї точки зору, не тільки той пакет, який ми сьогодні голосуємо. Це і питання просування реформ, і економічних реформ, в енергетичному секторі реформ. Це загальна модернізація країни, а частина безвізової лібералізації, пакет законодавчих актів – це тільки частинка того, що потрібно зробити. Чи вірю? Вірю. Я завжди залишаюся оптимістом. А як ви ставитеся до критики з боку Євросоюзу стосовно антикорупційної політики? Позитивно. Я вважаю, що, знаєте, ми форми приймаємо. Під цією критикою є підстави, так? Я думаю, так. Я вважаю, що ми приймаємо правильні рішення, фактично
парламент завершив формування законодавчої бази, яка дає всі підстави для боротьби з корупцією, так? Але тепер цими інструментами треба навчитися управляти. Їх треба навчитись використовувати. В цьому є проблема. Активність Генеральної прокуратури останніми днями, от як ви до цього ставитеся? Тут багато політики, але яка ваша оцінка? Послухайте, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки України, весь силовий блок, да, все те, що стосується, з однієї сторони боротьби з корупцією, з іншої сторони необхідності, от такої кричущої необхідності модернізації силових структур, це всі кроки, які ми повинні, робити. Коли появляється якась, ну там, як ви кажете, там посилення активності якоїсь, чи нормально? В цілому нормально. В цілому нормально. Але я хотів би, щоб у нас не було вибіркового правосуддя. Я вважаю, що коли сьогодні в публічній площині піднімається в громадянському суспільстві, а хто повинен, які кримінальні справи проти кого повинні бути першими, або другими, або третіми, вибачте, що я так говорю, то реально є сьогодні багато запитань, скажімо, до правоохоронної системи в цілому. Чому ті, які вчора стріляли на Майдані, чому ті, які вчора садили і засуджували активістів Майдану там і так далі, тому подібне, чому цих справ немає до сьогоднішнього дня? Тому критика Європейського Союзу справедлива. Верховна Рада, наскільки вона може сьогодні формувати цей законодавчий пакет, швидко вона формує, але на мій погляд, саме вже вертикальні структури, силові структури повинні дуже швидко не тільки змінювати, ну скажімо, персони, да, або персональний склад, не тільки швидко оновлюватись, а вчитися по-європейськи використовувати ці інструменти. Не можу не запитати вашої думки стосовно заяви прем'єр-міністра, яка може вплинути на роботу Верховної Ради. Мова йде про анонсування перестановок в уряді. От чи є в цьому потреба, якщо за місяць має бути звіт уряду? Я вважаю, перше, от в цих обставинах сьогодні це неправильно. Ви маєте на увазі робити будь-які перестановки? Я думаю, робити зараз будь-які перестановки без звіту уряду, без підведення підсумків, без серйозного системного аналізу того, що відбулося за півтора року, тому що фактично прем'єр-міністр і частина цього уряду працюють уже півтора року. І, звичайно, народні депутати України, в тому числі я, ми б хотіли отримати глибокий системний аналіз. Можливо, навіть не стільки результатів діяльності, скільки того, а що, в якій точці ми знаходимось. Яка економічна політика була реалізована, тому що найбільше уряд сьогодні отримує критики за відсутність економічної політики. Як ми бачимо розвиток ВВП, яка динаміка, які ми бачимо драйвера економічного розвитку, в яких секторах економіки. Тому питання виривати три міністра, да, і говорити тільки, і відволікати увагу, я вважаю, це неправильно. Крім того, з політичної точки зору, ці три позиції, вони мають відношення до блоку Петра Порошенка. До речі, да, ваша оцінка, чи не є це війною між найбільшими фракціями? Я вважаю, що це неправильно, це політично некоректно, це не обговорювалось ні між фракціями, це не обговорювалось ні у фракціях, це не обговорювалось ні в коаліції. Тому це в якійсь мірі відволікання уваги від тих серйозних проблем і процесів, які є. Я думаю, що потрібно робити серйозний звіт без емоцій, так? Як звіт прем'єра, так і звіт уряду. Потрібно робити серйозний аналіз провладної коаліції. Треба нарешті порівняти коаліційну угоду, що виконано урядом, що виконано парламентом, що не виконано. І я абсолютно переконаний, коаліційну угоду треба коректувати, тому що змінився час і змінилися певні задачі. Так? І формувати цю нову відкоректовану коаліційну угоду як завдання для уряду на майбутній рік. І тільки після того приймати рішення відносно посилення координації там чи зміни певних урядовців. А от поясніть, процедура звіту уряду, вона передбачає висловлення чи недовіри, чи довіри з боку парламенту? Наскільки я розумію, так, тому що от рік, коли уряд мав, ну таку, скажімо, недоторканність, да, вона завершується, і, можливо, відставка всього уряду, але як людина, яка професійно, має професійну освіту
технічна кібернетика, а в основі технічної кібернетики лежить теорія управління, я вам можу сказати, що от моя власна точка зору, да, я вважаю це недоцільно брати всіх, змести і абсолютно новий уряд з новими людьми привести. Я вважаю, що треба проаналізувати, зрозуміти, хто є ефективним, хто не встиг ще стати ефективним, але почав цю робити ефективні кроки, тому що не завжди правильне рішення, вони за півроку або за рік можна їх побачити, да? І тільки після такого глибокого аналізу вже докомплектовувати або робити якісь зміни в уряді. Переходячи до вашої профільної теми, тема паливно-енергетичного комплексу України, хотілося почути вашу думку стосовно, знову ж таки, тарифного майдану. Чи залежить сьогодні від Верховної Ради, від законодавчих рішень, чи впливатимуть вони на зниження тарифів? Я вважаю, що тарифний майдан і, в принципі, от такого роду акції, да, ну, тут більше політики і тут більше популізму. З іншої сторони, в основі цієї політики і цього популізму, на жаль, лежать реальні проблеми мільйонів і мільйонів українців. І це, знаєте, таке якесь складне поєднання. З одної сторони, популізм, який не дає варіанту рішення проблеми, а з іншої – реальні проблеми, які стосуються десятків мільйонів українців і які ми зобов'язані вирішувати. Питання тарифу. Ви дивіться, у нас є зобов'язання перед Європейським Союзом. Ми розуміємо сьогодні, що енергетичний ринок України, який є, на жаль, залишається корумпований, так? Ви маєте зобов'язання, це створення ринку газу, ринку ціни, так, так? Так, я маю на увазі ринок газу, де прописані процедури захисту незахищених категорій населення. Це закон про ринок електричної енергії, який дуже складно дається, там, і інші законодавчі акти. Тобто ми повинні запустити правильні європейські інструменти, які дають можливість прозорого, чесного ринку енергетичних ресурсів в Україні, так? І з іншої сторони, вони правильно захищають тих, хто потребує сьогодні захисту. Да, на жаль. Чи можливо поєднати ці дві складові? Абсолютно. Я вважаю, що абсолютно єдине, що ми повинні розуміти, як ми хочемо це поєднувати. Ми хочемо поєднувати, ну, наприклад, допомагати всім, чи ми хочемо допомагати тільки тим, хто сьогодні потребує цієї допомоги. Ну, давайте проаналізуємо приклад. Ну, от є сім'я, у якої, наприклад, будинок там 80 квадратних метрів. І є родина, у якої будинок 1200 там, чи 2500 з басейнами, саунами там, і так далі. І туди потрібний газ, і туди потрібний газ. Коли ми говоримо про тарифи, коли ми говоримо про ціну там, трошки вище 3000 за 1000 метрів кубічного газу, ми повинні говорити за дві цих категорії, чи ми повинні говорити тільки за тих, у кого якби, має фінансові матеріальні проблеми і живе достатньо скромно? Я вважаю, що ми, держава, повинна захищати тих, які не мають можливості вирішити свою проблему самостійно. Тобто, якщо їм можуть бути пільги, а лише тим, хто цього потребує. Абсолютно. І держава повинна сьогодні сказати, ми можемо запропонувати там, ну, от моя, ну, така професійна оцінка, 200 метрів кубічних на місяць або 1200 на опалювальний сезон, навіть для дуже маленької хати, навіть для дуже маленької сім'ї це мало. І по великому рахунку, коли ми говоримо про зниження рентних платежів, там є декілька ключових тем. Там є створення повернення інвестиційного клімату в газовидобування в українське, тому що за останній рік це просто катастрофа, те, що відбувається в українському газовидобуванні. Зупинилися інвестиції, закривається буріння, скорочується, ну і так далі, скорочуються робочі місця. Так, да, це велика заслуга уряду, наприклад, і Нафтогазу, що ми сьогодні маємо можливість дві третини газу по реверсу отримати з Європи, а приблизно одну третину з Росії. Так, да, це диверсифікація. Але у нас є третє джерело, і саме головне – це внутрішня добича українського газу, яку ми повинні збільшувати, в яку ми повинні інвестувати, в яку ми повинні залучати як державні компанії, такі як «Укргазвидобування», створити для них нормальні умови, а не витягувати тільки із них гроші, так і для приватних інвесторів. Тому законопроект про зниження рентних платежів, який сьогодні, я сподіваюся, буде
розглянути і проголосований. Це саме про це. Про інвестиційний клімат, про нормальні правила для інвесторів в Україні, про збільшення видобутку українського газу. А поясніть, у справжніх ринкових відносинах можна розділяти газ українського видобутку на імпортований і встановлювати різну ціну на нього? Дивіться, коли ми говоримо про справжні ринкові умови, да, взагалі ринки відрізняються. І навіть європейські ринки в різних країнах відрізняються. І навіть в рамках Європейського Союзу де-не-де діють різні правила, не дивлячись на спільні європейські директиви. Але ми повинні розуміти одне правило. Не можна отак одним щелчком ввести ринок завтрашнього дня. Це достатньо довгий перехідний процес. В деяких країнах він відбувався іноді 5 років, іноді він в деяких країнах 10 років. І ми теж повинні усвідомлювати, що створення правильного, коректного, прозорого ринку газу, електричної енергії або інших ресурсів – це певний процес. Інше питання, що такі початкові всі правила, вони повинні бути правильними. Вибачте за мою тавтологію. Тому що я згадую, як в минулому скликанні рік назад, влітку, уряд дуже емоційно там під таким, знаєте, під страхом відставки прем'єр-міністра, фактично змусив Верховну Раду проголосувати за підвищення, тарифів, не тарифів, а рентних платежів. І ми тоді казали, цього не можна робити. Ми просто вб'ємо всю газовидобувну галузь. І так і відбувається. Тому то негативи вже можна прослідкувати? Негативи дуже великі, і ми повинні ще про один негатив говорити. Коли ми говоримо про взаємостосунки України і зовнішнього світу, інвесторів, малих, середніх, великих, ми повинні розуміти, саме важливе правило – це не змінювати правила для інвесторів, коли вони інвестували в країну гроші. І коли ми починаємо змінювати заднім числом правила, це ніхто не йде в таку країну, ніхто в неї не інвестує. Тому в значній частині проблеми України в економічній сфері сьогодні – це те, що Україна постійно змінює правила для інвесторів заднім числом, а цього не можна робити. Вчора на засіданні комітету дуже активна дискусія відбувалася навколо питання газорозподільчих систем. От поясніть, на сьогоднішній день, я так розумію, вони і продовжують використовуватися безоплатно приватними облгазами? Ну от, гаряча тема, гаряча дискусія. Проблема, знаєте, заключається в тому, що цю дискусію уряд повинен був розпочинати в парламенті, але тільки завершився минулий опалювальний сезон. Коли можна було всі ці питання дебатувати не тоді, коли йде зима, не тоді, коли розпочався опалювальний сезон, аби не ставити під загрозу, а тоді, коли весна, коли літо, і ці питання можна було всі розрулити, ну, зарані підготувати. Ми маємо на сьогоднішній день, це неправильно, коли облгази безкоштовно користуються державним майном. До речі, не тільки державним майном, вони безкоштовно користуються і комунальним майном, вони безкоштовно користуються і майном, газорозподільчими мережами, приватними, тому що була така система. Чи повинні вони платити? Так, вони повинні платити. Питання скільки, питання коли і питання як це все правильно унормувати і хто буде управляти державними мережами. Те, що вчора ми почули, що знову якась дочірня чи там внучата компанія «Нафтогазу» може бути управляти. Чи правильно це? Я не переконаний. Тому запитань багато. І, наприклад, пропозиція моя, яка звучала, послухайте, давайте в перехідних положеннях цю норму перенесемо. Ми скажемо, що повинні користуватися платно. Крапка. Але давайте ми, можливо, цю норму перенесемо до завершення сезону опалювально. Давайте не будемо зараз рвати ці договори, тому що всі ці от проблеми в опалювальний сезон призводять до того, що облгази всі ці проблеми перекладають на населення. Вони змушують їх переписати договори, вони спеціально створюють проблеми з чергами, вони спеціально створюють проблеми з договорами, з лічильниками і так далі, тому подібне. А все це приводить до збурення суспільства. Тобто, з однієї сторони, чітко треба приймати рішення. Мережі газорозподільчі, мережі і державні, і недержавні повинні бути платними, вони повинні покриватися, мабуть, за рахунок тарифу. Але який цей тариф, щоб він не ліг важким, ну, важким каменем, таким, знову ж таки, на простих людей, це все треба прораховувати. До речі, коли ми говоримо про «Нафтогаз», коли ми говоримо про рентні платежі, коли ми говоримо про «Укргазвидобування», коли ми говоримо там про транзит, розподільчі мережі, на жаль, в профільному комітеті у нас фактично немає жодних розрахунків, які надав нам уряд. Які взаємостосунки між «Нафтогазом» і «Укргазвидобуванням»?
Хто кому заборгував? Які взаємостосунки між Укргазвидобуванням і державним бюджетом? Скільки перераховано? Скільки, які борги? Що це за цифри, які сьогодні є в експертному середовищі, що Укргазвидобування платить фактично 2 мільйони? Це під запитанням. Це ми хочемо розібратися. 2 мільйони гривень в день, як проценти по якихось кредитах. Чи 36% річних по якимось зобов'язанням. Тому що це все лягає на ціну газу, це все лягає в тариф, а потім це все лягає на споживача. Тому тут треба оцю цепочку всю детально розібрати. І я ініціював вчора, щоб на наступному засіданні у нас в порядку парламентського контролю ми заслухали керівництво Укргазвидобування, Нафтогазу, в цій частині питань, цифри, бюджет, для того, щоб зрозуміти, куди ми рухаємося. А чи не вбачаєте ви загроз в тому, що за такими складними схемами державу можуть позбавити взагалі права використовувати і отримувати прибуток зі своїх мереж? Я думаю, що державу не можна залишити без можливості впливати, так? Тому що, по-перше, самим великим, ну таким, з однієї сторони гігантом, з іншої сторони, самим великим оператором є «Нафтогаз», який є 100% компанією державною. Ми маємо «Трансгаз», який є 100% державною компанією. Тобто держава монопольно, розумно має завжди можливість створювати правильні, розумні, прозорі правила гри. Інше питання. А чиновники в цій державі правильно розуміють цю задачу чи неправильно? Вони хочуть створити правила для всіх, для країн, в основі яких лежать інтереси держави, інтереси людей? Чи вони хочуть створити правила, коли декілька чиновників хочуть управляти там фінансовими потоками і управляти цими галузями? Це абсолютно різні задачі. Але чи держава може? Я переконаний, що держава може і повинна тримати всі контрольні важелі на енергетичному ринку України. От ви говорите, що майже рік з огляду на прийняття такого закону діяли негативні тенденції, що сьогодні заважає, аби зламати все ж таки зламати цю систему і щоб все ж таки тенденції були позитивними. Ну дивіться, нічого не заважає. Треба просто проголосувати законопроект, який уже в парламенті висить, я нагадаю, практично рік, да, в різних інтерпретаціях. І одним із авторів такого законопроекту був і я в свій час. На жаль, до цього не дослухалися. Якщо ми сьогодні проголосуємо, ми зменшуємо рентні платежі для приватних інвесторів, ми зменшуємо для державних компаній, ми залишаємо для договорів спільної діяльності 70%. Ну, тобто це теж непроста тема, в якій потрібно дуже детально розібратися. Які договори спільної діяльності, по яким компаніям державним, і по яким приватним компаніям, яка зона відповідальності. Там є різні ситуації. Але ми поки що цю проблему якби залишаємо. Але в цілому треба проголосувати і сказати інвесторам, внутрішнім, українським, великим, малим, середнім. Друзі, приходьте, інвестуйте, збільшуйте видобуток українського газу, української нафти, і давайте разом будемо робити Україну незалежною. Будемо сподіватися, що так і буде. Я вам дякую за цю розмову. Дякую. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Олександр Домбровський. Дякую за увагу. Залишайтеся з нами і далі.